закутавшись собі в рядно. В молитві у покору знайду, що злив Господь нас у водно. Дитинство Тараса Шевченка, його юність та зрілість представили глядачам актори Тернопільського театру. Це драматична містерія за творами Кобзаря. Глядачки, акторка Хмельницького облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького Лариса Власенко та артистка філармонії Фатіма Чергінзія кажуть, вистава їм сподобалась. Я просто вражена настільки, щоб зібрати зразу все докупи і сказати, я проривіла. Я просто такі емоції викликала, що... Ну, словами не передати. Сьогодні люди сиділи і прониклися абсолютно всім тим, що говорилося у виставі. А говорилося, ви знаєте, настільки це як сьогодення. Тільки Шевченка немає. А залишилося прекрасно. Прекрасна його поезія в прекрасному виконанні. І я просто схиляю перед ними голову і кланяюся. Я до сих пір під враженням. Я вдячна, що тернопільці приїхали до нас, показали таку виставу шикарну. Весь спектакль проплакала. Мені здається, що такі спектаклі можуть змінити людей. У постановці задіяна вся трупа Тернопільського академічного обласного українського драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка. Режисура та музичне вирішення вистави народного артиста України Олега Мосійчука. Я переболів, перемучився тим, що... Тяжко було знайти першу основу, просто який матеріал робити. Я прочитав масу п'єс. Ось, і так, скажімо, зважу це все з тим Шевченковим словом, потужним, могутнім, а це все так програє одразу. Ось. І усвідомлюючи те, хто буде йти до театру, я мав на меті таку штуку, щоб цю виставу дивилися всі, від скажімо, тих, хто вже приходить усвідомлено в стіни театру, і до найстарших людей, які знають історію України. Перед глядачем Тарас Шевченко постає у дитинстві, молодому та зрілому віці. Молодого поета грає Євген Лацик. Чесно кажучи, я не був готовий до того, що я це буду виконувати, тому що я знав, що я це грати не буду. А просто якось в останній момент, коли побачив розподіл ролей. Я кликав всіх, хто вмерли в болотах. Ярмі зневіри, болю і зневаги. Усіх, чий дух і погляд вже потах, щоб слово освятити їхні стяги. Роль Тараса у зрілому віці виконує В'ячеслав Хімяк. Я дуже рано зрозумів, що Тарас Шевченка треба навчитися яскраво проявити навіть тому, хто не дуже любить поезію, те, що за словами. Шевченко – цінний енергетик. Тетяна Ворожцова, новини на Суспільному, Хмельницький.